Ось ця територія називається Кемпус Комп'юком. Це офісний парк на 8 гектарів в американському місті Даллас, штат Техас. А цей хмарочос – готель PNC Plaza у Луїсвілі. І все це фактично власність двох бізнес-партнерів – олігарха Ігоря Коломойського. Придбали її на кошти, виведені з українського Приватбанку. Про це заявили у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів і вимагають цю нерухомість повернути. У тексті позову на понад 40 сторінок детально описали, як Ігор Коломойський створив всередині Приватбанку таємний закритий департамент. Саме він і видавав кредити фіктивним компаніям. Вони виводили кошти за кордон через офшори. Згодом ці гроші Ігор Коломойський сховав в Сполучених Штатах, купивши нерухомість. Це ще не обвинувальний акт, а лише цивільний позов про конфіскацію майна. Але в документі прямим текстом вказано, понад десятиліття Коломойський та його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов зловживали своїм контролем над активами Приватбанку, щоб вкрасти звідти мільярди. Ці кошти в момент переходу банку в державну власність компенсували кожен з нас зі своєї кишені. Тобто, ну, це з державного бюджету, там під кредитні гарантії, немає значення, але ми всі вклалися в те, щоб ця фінансова установа не завалилася. Сам олігарх заперечує звинувачення у відмиванні коштів Приватбанку і називає інше джерело доходів на купівлю американської нерухомості. Усі інвестиції у Сполучених Штатах Америки були зроблені з власних коштів, отриманих у 2007-2008 роках, за угодою з компанією «Євраз» і з доходів інших бізнесів, що зберігалися у Приватбанку. Поки що конфіскувати хочуть майно на суму 70 мільйонів. Матеріали цього позову назбирали в межах великого кримінального провадження щодо Коломойського. Його вже кілька років проводить ФБР. Так виявили цілу мережу майна, пов'язаної з Коломойським компанією «Оптима». Понад рік ці оборудки детально в Україні вивчали та намагалися довести до відома американських політиків, зокрема й у партії «Демократична Сокира». Антон Швець, відповідальний за фінансовий напрям у поліцилі, зауважив, імовірно, усе майно в США і придбане за ті 5,5 мільярдів доларів, які олігарх вивів з Приватбанку. Можливо, Україна колись, якщо також буде мати кримінальну справу щодо Коломойського, зможе повернути якихось цих грошей або активів. Ну, але для цього потрібно переслідувати Коломойського тут, в Україні. Бо з точки зору українського законодавства Коломойський не є злочинцем. Ми не можемо сказати Америці, поверніть нам наші гроші, якщо тут, в Україні, ми спочатку не вирішили, що ці гроші були вкраденими. Позов американського Мін'юсту експерти називають червоною карткою з боку США. Коломойському не дозволять ані повернути банк, ані отримати, бодай, якусь компенсацію. А ще хочуть позбавити його бізнес впливу, зокрема, і в Україні. Тобто всі ці, зокрема, і корумповані судді будуть розуміти, що він вже не має такої сили, він вже не має такої впливовості. Відповідно, вони не будуть приймати рішення на його користь. Відповідно, зокрема, той самий Приватбанк буде збережено в державній власності. І в Коломойського не буде сили підривати, зокрема, стосунки України з МВФ та іншими міжнародними партнерами. Наступним кроком ФБР може стати вимога про екстрадицію олігарха. Утім, видавати на запит американських правоохоронців його Україна не буде. Від цього застерігає Конституція. Та й до Ізраїлю, де має друге громадянство, він не втече. Ця країна має угоду із США про екстрадицію. Тому Коломойський може звернутися по допомогу до Росії і спробувати тиснути на президента Володимира Зеленського. Америка бачить, що Зеленський, скажімо, не може проконтролювати усі ризики, які виникають у зв'язку з спробами повернути колишнім власникам Приватбанк. Такі демонстративні обшуки і такі заяви у пресі, які пролунали в США по Коломойському, це демонстрація такої волі знайти докази проти Коломойського. Справа конфіскації за американським законом займатиме до півроку, а от кримінальне провадження триватиме довше. У документі американського Мін'юсту згадують і про інше майно. Марія Писаренко, Ірина Саєвич, Іван Лемехов, Михайло Третяк, 5 канал.